слухати всякі байки, як про голову міста, так і про заступників, так і про депутатів. Байки, які просто несусвітні. І це в місті розходиться. Тому я хочу сказати, будь-яка легенда негативна, вона є розходження, вона розходиться дуже стрімко в місті Дрогобичі. А будь-який позитив, він замовчується. Для чого це робиться? Я вам скажу, для чого це робиться. Це робиться тільки з одною метою, щоб дискредитувати як владу, щоб дискредитувати ті надбання, які ми зараз робимо, щоб той успіх, який є насправді, великий успіх, який є в державі в цілому і в місті Дрогобичі, зокрема, щоб його показати, знівелювати і показати, що наша держава в цілому нічого не варта, так само і в Дрогобичі нічого не змінилося, тому що що би не робилося, які б революції не робилися, він як був таким сірим, нещасним і утопічним містом, так і залишиться. Ну це як брехня, це і неправда. Місто Дрогобичі, держава наша розвивається, і все, що ми робимо, це ми робимо, можливо, з помилками, можливо, з пробуксовкою, але робиться правильно, тому що то, що зараз вже побачили, є результат нашої діяльності. За 3 місяці природньо не можна було це показати, а зараз ми вже показуємо. І коли люди говорять про успіхи, говорять про школи, які збільшуються, говорять про те, що, що наші школи дають чудові результати, ви подумайте тільки, наш ліцей став на першому місці. І то, що тільки що було складено тезом і сучком, я просто хочу одне. Давайте навчимося без жовчі відноситися один до одного. І з повагою і з терпінням і з толерантністю. Тому що це від того залежить наше спільне, я підкреслюю, спільне життя в місті Дрогобичі. Стільки, скільки я вже витерпів і почув про себе нового, мені атовці, які приходять з ринку, мені розказують такі речі, що я просто думаю, що не даремно я живу на тому світі. Тепер я сказав все, ви, будь ласка, скажіть, що ви хотіли сказати. Це просто щодо вас, там, депутатів, це просто політика, але така негарна політика, тому ми про це не будемо говорити. Але от щодо посади патріотичного виховання. Ну, ви знаєте, я от собі не представляю, от саме та посада, що вона дасть патріотичному вихованню. Відділу освіти з дуже великими труднощами вдалося скорочувати деякі посади, оптимізувати і то все. І тут ми, так ніби, знаєте, як на противагу тому всьому доброму, робимо цю посаду. Дивіться, майже 60 тисяч, які прийдеться ще в цьому році дати, вони без набагато більшої користі пішли, якщо ви для дітей закупили, скажімо, туристичне якесь обладнання. Пам'ятаєте, як туризм був церемоною і дуже смішним в американський час? Якесь обладнання для гуртків. Ну, багато чого може. Багато чого можна на що викинути ці гроші. Тепер щодо Тараса Ярославовича, не будемо скривати, що ця посада під певного пана. Під певного пана. Ми з вами були депутатами тоді при ГУПУ, коли той пан був 4 роки заступником комітетних питань, скільки ми мали клопотів, скільки недовіри, скільки різних ексцесів ми мали, бо було нулі. І тепер, знаєте, для пенсіонера вводити цю посаду, ну я собі не представляю, що, скажімо, ваш син в 6 класі 2 школи, чи там інша дитина, звертала би увагу на літню людину, на якій якісь там є речі і того всього. Мені здається, набагато краще би було взяти пару волонтерів чи пару вояків, молодих хлопців, які би практично показали, як, скажімо, першу допомогу надати. Як вогнище розпалити, чи там щось таке, знаєте, ну щось зацікавити дитину. Я думаю, що в палаці школяра патріотів, мені здається, вистачає. Там весь склад такий досить патріотичний. І від тих дітей я крім дійсно патріотизму, я ніколи не бачила поганих рис. Знаєте, ми будемо жаліти за це, тому що і особа, ну, не викликає ніякого замилування. І я вас прошу, шановні депутати, я не буду багато говорити, члени виконкому. Не робіть цього. Ну, будемо жаліти. Мало
сумісно якось негарно. Ну, не варта шкура вичкати, яка вже росіяна. Добре, пані Віра, дивіться, ви тут зараз зачепили таку тему, але я вам хочу сказати більше на тему. Скільки у нас пенсіонерів взагалі є в школах? Маса. В школах. Це більше, ніж 20. 900 чоловік. 900, я вам ще раз скажу, 900 чоловік. 900 чоловік, причому ми, половина з них, які абсолютно, ви гарну тему зачепили, ви самі зачепили, я її не зачепив, то ви сказали, що дітям не цікаво дивитися вже на людину, яка неадекватно оцінює ситуацію, яка абсолютно не є самокритична, якій відсутність критики, це ми знаємо, у нас, оскільки я сказав своїм дітям, як я вийду за пенсію, на пенсію мене закрити в хаті і не випускати на роботу рік, щоб я це, тому що я неадекватний, неадекватна, кожна людина з віком стає неадекватна. І це прекрасно, ми всі розуміємо. І в них самокритики немає ніякої. І то, що вони шкодять дітям, а не вчать дітей, це в принципі правильно. Але є і інша сторона медалі. Є і інша сторона медалі, що досвід, який і деколи не вчити предметам, не вчити дітям, як працювати на комп'ютері, бабуся, яка нажимає одним пальцем по клавіатурі, розумієте? Тобто є принцип. А є інші. Та бабуся може дуже багато допомогти і розказати якимось теоретичним досвідом, що вона вже в житті пережила, що вона побачила. Якщо волонтер розкаже, чи будь-який воїн розкаже, як правильно накласти жгут, коли відірвалася рука, там, чи як собі зварити кашу, коли ти не маєш що під рукою зробити, як запустити, це є одне діло. Але коли бабуся чи дідусь розкаже, яким чином і що творилося в державі, і проведе аналіз, але зі свого досвіду, це зовсім інше. Це є практика, а це є аналіз. І ми по-іншому можемо поставитися. Ні, на громадських засадах. Ну, може бути на громадських засадах. Я би хотів, щоб всі пенсіонери, які працюють в наших школах, щоб це зрозуміли. На громадських засадах приходіть до школи і вчіть предмети. Але ніхто не хоче на громадських засадах. І ні в кого совість не задає. А судяться по роками, що їх неправильно там звільнили чи цей. Є ж цілі найкращі наші навчальні заклади, найкращі знищують пенсіонери. От, абсолютно. І ви мені то самі казали, тому що падає престиж навчального закладу. Тільки за того, що там є. Тому ми не будемо жаліти, тому що я згадаю і можу вам сказати про одного людину, про Дукаса, якого всі цькували і казали про Олега, що він ніякий, точно так само, що він ніякий заступник по гуманітарних питаннях і так далі. А це людина, повірте мені, з великої букви, його тут немає, можу це сказати, з великої букви, який зробив і робить для другого печена, і в майбутньому буде зробити, в десятки раз більше, ніж будь-хто, кого не цькували. А його цькували, дуже, повірте мені, дуже уміло і дуже гарно. Але в нього вперед, а в того вниз. Ну, ми про того чи не про того, це ж не звучить, зараз йде про інше, і зараз створення посади, про когось іншого. Плюс ми, можливо, от зараз підготується людина, потім на конкурс вийде, і ще, і так далі, і тому подібне. Ми ж зараз не знаємо, як і що говорити. Але от мені не подобається, наприклад, дуже не подобається, коли проти когось так цілеспрямовано направлені всі штуки. І в мене зворотня реакція. Як проти якоїсь людини так сильно, от чим в мене є такий один нюанс. Я вже тепер після війни собі зробив висновок. Чим більше лиють бруд на якусь людину, тим більше вона заслуговує на, щоб до неї подивитися, чому до неї так відноситься. От я побачив, що повірте мені. Добра людина, хороша людина на іншу людину погане слово не скаже. Ні, а от жовтні. Ні, я ж не сказав, що ви погане ні, слово сказали. Я ж не сказав. Погане. Ми кажемо нуль. І нема ради. Добре, я зрозумів, але я хочу сказати, гуманітарне питання, нічого не хочете сказати? Достатньо сьогоднішнє.
Добре, я тоді ставлю. Знаєте, до вас я категорично не згідний, що якраз національно-патріотичне виховання не потрібне, або що воно не здорожує вам після туризму іншого, розумієте? Навіть якщо війна закінчиться на Сході, ми будемо мати одвічного ворога завжди на довгі роки. Це повинно стояти на першому місці зараз. І відроджувати пласти, і відроджувати Сокол, те, що було там у нас раніше. Зумієте, виховувати у патріотичному вихованні, я говорю, це на першому місці маю. Тому така посада дуже, до речі. Давайте спочну школу, на чверть ставки молодих людей. Ну не... Почнемо з цього. Я, шановні члени виконкому, я ставлю дане. Я перепрошую, у мене є пропозиція. Все-таки давайте внесемо на громадських засадах. Ні, одну особу робиш. У вас там є патріотична компанія. А на громадських засадах іще двоє-троє чоловік. На громадських засадах і подивимося ефект. На громадських засадах у нас працює один легей, чого варта, як його звати? Чи прийде вам піде на громадських засадах? Хочете? Та-та, цей, потім, ну, я ж кажу, на громадських засадах, ну, легей працює. Там є участь тежки і так далі. На громадських засадах у нас працює Енейко, який організовує і пости розвідників і так далі. І зараз дуже серйозно поставив і поставив це на такий крутий віраж, скажімо так, то Чорниці, по-моєму, відкрив полігон і відкриває зараз навчання для молоді, як себе поводити і робити. Це все робиться на громадських засадах. От, але ми бачимо, що воно розріблено, і потрібна людина, яка би то сконцентрувала, яка вміє сягати її робити. Ми ж не говоримо про особу, ми говоримо про посаду. І потім будемо бачити, і все. Я чудово все тут розумію, такі. Ми всі кожен повинні розуміти чудово, чому воно так робиться. Тому я ставлю, ну не треба тут говорити отаким. Я ставлю на голосування даний проєкт рішення, а члени виконкому собі, ну, кожен визначається. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. 9 чоловік, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 чоловік за, хто проти? Один проти. Рішення проходить. Будь ласка, ваше ще питання. На ваш розгляд виноситься проєкт рішення про демонтаж конструкції зовнішньої плани і приміщення до реалізації. У вас є додаток 4 додатки, розміщення на одному аркуші конструкції. Власники тих, що це встановили, звернулися з відповідними документами про надання дозволу розміщення тої чи іншої реклами. Тому вони порушили право розміщення зовнішньої реклами міських проробочів, які були затверджені виконкомом 24.01.2017 року. Також на ці вивіски, які є на аркуші, поступили звернення на портал «Відкрита реклама», що мешканці негативно ставляться до цих вивісок. Тому прошу підтримати цей проєкт рішення щодо демонтажу даних. Чи раз просто, чи є в місті господар, чи не в місті господар? Я ще одне запитання. Прошу, щоб ви дозволили включити ще одну адресу, коли це малий ринок 6, це є приміщення Ломбарду. На тиждень тому ми подали позов також до звернення на сервіс «Відкрита реклама». Приходили, щоб демонтажу власники зняли, але саме на сьогодні до чому зону попередження не звернулися щодо надання дозволу і ніяких документів на цій підставі. Тому я прошу включити ще адресу вулиця Малина 6, щоб демонтувати дані. Я тоді ставлю на голосування даних проєкт рішення за основу, а потім ми включимо Малина 6. Вчора вони все-таки не зняли. Добре, ставлю на голосування за основу даних проєкт рішення. Хто за? Тепер включити... Вулиця Малий ринок 6, розміщена вивіска магазину «Ломбарду». Ставлю на голосування, щоб включити це. Хто за? І перед тим, як поставити в цілому, хочу сказати одне. Мені дуже обідно за те, що одні люди приходять і платять, навіть за маленьке, і дотримуються пункту того, що архітектура вимагає і робить.
просто грубо порушують, і їм наплювати. Вони вважають, що вони тут купи землі, і їм все можна. Тому ставлю на голосування в цілому. Хто за? Одноголосно. Дуже всім членам виконкому дякую. Всіх з наступаючим святом, з прийдешнім святом нашого міста, з днем народження нашого міста. Хочу, щоб усі члени виконкому були на нашому святковому туризерті. І долучитися, хто за? Всі. Олег, а можна його вже назирати?